Привіт, мої рідні. Ми продовжуємо звільняти Україну від рашистських загарбників. Ось в черговому селі натрапили на такі трофеї. Це снаряди 152-го калібру для самохідних артилерійських установок. Що таке 152-й калібр, ніколи не забуде той, хто хоч раз відчув, як воно по ньому прилітає. І тут їх насправді дуже-дуже багато. Я не буду показувати все, щоб не палити локацію. Але повірте, що дуже добре, що тепер ці снаряди не полетять в українських захисників по українським містам, селам, по українським дітям і жінкам, а полетять вони після того, як з ними відповідно попрацюють сапери по російським окупантам. Але ще хотів вам сказати, що попри те, що зараз справді хороші новини, і ми давно на них чекали. Будь ласка, зберігайте холодну голову, не впадайте в агітацію. Попереду ще дуже-дуже багато роботи. Це, напевно, не те, що не середина, це навіть не початок кінця. Тому продовжуємо кожен на своєму місці робити все для перемоги. І головне, віримо в Збройні Сили України. І все буде Україна, все буде добре. Слава Україні! Аджати снаряди по оркам. От так от, що не успіли випустити по Харкову. Мы сейчас будем их забирать и полетят обратно.